Польщі, в Карчма Віда. Тут великі порції, дуже смачно. Так, атмосферненько. Цікаво. П'ю пиво. Так цікава газетка стоїть на столі. Читати. Такий штуць перейм. Така велика порція в мене. Не знаю, як я це з'їм. А Юрчику принесли вареники, пироги. Він ще з'їв перед тим зупу. Усім привіт. Ми йдемо до Польщі. В Варшаву. Тільки що ми добре поїли. В біді. Дуже великі порції, не змогла доїсти. Камера не передає цю описку тої їжі, але її дуже багато. Я замовила тільки один салат, і я його не змогла з'їсти. Як казав, що там колись люди, ну, які перший раз приходять, вони замовляють перший, другий салат. Що вони роблять? Нічого. З собою це все забирають? Там просто нереально. Там перша велика тарілка, там стільки півлітри. Може, літра навіть? Ну, там 600-700 є точно. Літра нема. Ну, мій салат був такий дуже величезний. Я трохи їду, трохи дрімаю. Ось так, дорогу тут роблять. Яка прикольна дорога скоро буде? 17. Mm? 17. Що ти дозволиш? Я там не розумію. Від Люблина до Варшави. Від Люблина до Варшави. Гарну дорогу зараз роблять, велику широку. А ми трошечки в корках. Ми довго їдемо, правда? Довго їдемо. К ремонтній роботі доктора. Так, все дуже. До речі, після Говерли трошки ноги болячіше. На другий день було дуже, дуже боліли ноги. І на третій день ще боліло. Ну, вже сьогодні ні, вже не відчуваю. Так що так здалеку-здалеку відчувається, але так вже менше. Укріпатура була на другий день така серйозна. Так, сьогодні неділя. Ясечка мене питала, що без тебе скучні відео. Чого ти не виходиш на відео? Скажи, чи ти не була на Говерлі, чи ти не була на скалах Довбуша? Тому що я працювала в залі. Кожний день готуються до змагань. Так, нас ми вже зробили, дуже давно не робили цей салатик. Він такий смачний, я вже хочу, щоб його накидали. Він гарно був слоями викладений. Але я його помрімішала. Це з тунцем, з сухарями. Ну, то ще ми робили, один час ми часу його робили, потім щось перестали і знов зробили. Бо він нам зробився. А ми просто неділю захотіли той. Він такий неважкий, класний. П'ємо коньячок. І щоб не дивитися, напевно, в фільми цілий день. Сьогодні танці з зірками. Так. Дуже смачний цей салат, до речі. Як ти скаже, ну, мандар мокра голова. Що? А, клямка є. У мене зараз мокре волосся. Сохне. Ми приїхали з Польщі в 6 ранку з Юрчиком. Ми простояли на митниці 5 годин на Грушеві. Правильно я кажу, на Грушеві? Не знаю, перший раз ми так довго простояли. Саме на цій митниці, на тому кордоні. Що вилкою не тут чаш, то і тарілкою. То дуже то етикет поганий. А, там, та сказав тато, який. Тато, я навчусь, як правильно їсти. То чмакає, то стукає. Та ти дійсно ми зранку спимо, а ти ложкою таку тарабаниш, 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 коли ти своєму з'їстиш. Ну, бо таке життя. Так,
До речі, щітка моєї машині для волос. До речі, де ти її лишила? У пана в машині. От, значить, вона там її. Або сонце. Або? Я ще не розчесила в моїй голові, волосся зразу не розчесує. Хіба тільки розчесує такою широкою гребінчиком таким широким. І коли накладаю маску чи бальзам, я теж розчесую тим широкою розчоскою, гребінцем широким. У нас звучить на фоні «Сімпсони». Це я не любимий мультик. Неправда. Губка Боб є любимий мультик. Мама навіть не знає, який мультик ти не любив. Хіба Спанч Боб твій любимий мультик? Я люблю той теж, не тебе таких дурних. Неділю будемо проводити вдома. Mm-hmm. А що, ти піде? Вдома будемо сидіти. Каже, Так, їдемо. У нас сьогодні понеділок. Їдемо в диспансер. Ми там маємо що 6 місяців. Я сама маю проходити диспансер спортивний. Я раду, що ти їдеш. Вона була там зранку, здала аналізи. Сто голод пальця. Що півроку це робити? І саме зараз треба перед змаганням. Вона виступає групові. Як це називається? Групові вправи. Групові вправи. З м'ячем і без предмету. 5 дівчат. 5 лузерів. Проти другої 5 лузерів будете. Добре, хоч так. Це на окрес. Змагання в області чи як? Змагання в області, по Львівській області. І всі львівські спортсмени тут проходять диспансер. Стоять на обліку в диспансері, так. На коновальці. Дякую, так. Коновальці. Правильно, молодець. О, тут знімаю. Ей, так знімаю я. А, ось це гарна будівля, так? Скоріше всього, що так. То вона так? Так. Ну, це та. На куті ось це от будівля. Пальцем тикаєш. Я була, коли я була в віці Яна, я теж там на обліку стояла. Ну, ти типу спортсменом була? Так, я була спортсменом. Трьохразовий кандидат спорту. Я причому по двом спортам я туди проходила. По баскетболу там стояла на учоті і на обліку. І стрибки у воду. Я там не слухаю. Ось цей. Красиво. Ми тут зараз будемо паркуватися. Ось тут. Це Коновальця 47. Наша спортсменка. Така гарна старовинна будова. Приїхала в три стихії. Йду на йогу. Займатися, розтягуватися. Дуже класно себе почула після йоги, сиділа спину гарно тяну, так що мені подобається. Репетиція на Динамо. Вони готують танець з м'ячами. Там старші стрічку готують. Ніна.
сижу, дивлюся. Десь другу годину ми тут сидимо. Вже тренується. Готується. Thank you.